Огляд пацієнтів, призначення ліків та робота з документами. Так починається робочий день лікарки-терапевтки Алли Олексієнко. 17 років тому вона переїхала з Харкова та залишилася в Миколаєві. З 2006 року працює начальницею пункту охорони здоров'я головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Говорить, що іншої професії ніколи не бажала і не уявляє себе кимось іншим, окрім як лікарем. Я дуже люблю свою професію, і лікар – це спосіб життя, це навіть не професія. Тобто 24 години на добу, і я дуже люблю, завжди відповідаю на дзвінки, навіть вночі. І я дуже вдячна своїм пацієнтам за те, що вони звертаються, бо це для мене як сенс життя. Під керівництвом Алли Олексієнко троє підлеглих. У пункті охорони здоров'я щоденно надають пацієнтам амбулаторну допомогу, зокрема фізіотерапевтичні процедури та ін'єкції. Ви знаєте, наша Алла В'ячеславна дуже має хороший підхід до людей. Мабуть, це в нашій професії саме головне і саме героїчне. Євген Півненко працює водієм. Має перед початком роботи обов'язково перевіряти в медичному пункті стан здоров'я. З яким би настроєм не йшов на роботу, у медпункті завжди тобі раді та привітні. А це і налаштовує на краще, каже чоловік. Ну, буває так, заходиш, що спина болить, зігнешся чи кряхчеш, але В'ячеславна вже сміється. Каже, що треба на лікарняний, кажу, чи треба вже шкуру портить. Завжди знаю, з чим ми можемо звернутися, і наразі можуть надати завжди першу допомогу таку, що зняти симптоми, а потім уже призначити лікування. Про своїх пацієнтів лікарка говорить так. Офіцер – це є завжди чоловік з великої літери. Вони дуже уважні, дуже інтелігентні, да, порядні. І з ними дуже легко домовитись, вони дуже слухняні і завжди виконують мої рекомендації, тому завжди гарний результат і швидке оздоровлення. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.